На Бахмутському напрямку сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генштаб. Інститут вивчення війни пише про те, що ЗСУ витіснили російських окупантів в районі Кліщіївки Донецької області. Називають вже й дати звільнення міста фортеці Бахмут. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку розпитаємо в Радіона Кудряшова, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Радіоне, слава Україні! Дякую за можливість доєднатися до ефіру Львів Медіа. Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам здоров'я всім глядачам Львів Медіа. Взаємно бажаю здоров'я. Пане Радіоне, якщо можна, розкажіть ситуацію, яка зараз на Бахмутському напрямку, тому що з офіційних повідомлень, які долунають з сторінок 3-ї окремої штурмової бригади, йде повідомлення про те, що окремі підрозділи штурмують саме Бахмут. Зараз на відрізку Бахмута, безпосередньо в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, це на околицях Бахмута, ситуація є динамічною. Ми працюємо уздовж, скажімо так, флангів Бахмуту, підрозділів 3-ї ШБ безпосередньо в Бахмуті. Зараз нема. В Бахмуті працюють інші підрозділи Збройних сил в, скажімо так, об'єднані операції щодо звільнення Бахмуту. На сьогодні основні бої йдуть саме на флангах Бахмута для того, щоб відімкнути той замок, який закрили там Збройні сили Російської Федерації. Було повідомлення про те, що звільнили плацдарм Сіверського Донецьку. Це правдива інформація? Так точно. Це абсолютно правдива інформація. Це здобуток Збройних сил України, у тому числі безпосередній вклад в цей здобуток вклала 3-я окрема штурмова бригада на чолі з командиром бригади Андрієм Білецьким. На сьогодні повністю плацдарм є вільним. На сьогодні це є основним фундаментом для розпочаття вже наступальних штурмових та рейдових дій в бік противника. Що таке плацдарм? Я дуже коротко поясню нашим глядачам. Це підготовлена територія, яка повністю розроблена всіма фортифікаціями оборонного типу, логістичного типу, для того, щоб мати 100% змогу висування військ саме з цієї ділянки. На сьогодні це безпосередньо в прямому сенсі цього слова великий оперативний здобуток на цьому напрямку. І будемо надіятися, я впевнений, що старше командування Збройних сил України, сухопутних військ зробить правильне рішення і реалізує вже цей здобуток в більш значні вже теж оперативні досягнення на Бахмутському напрямку. Не знаю, чи ви відстежуєте, але чимало аналітиків говорять про те, що є передумови для звільнення Бахмута і навколишніх населених пунктів і називають різні місяці осені. Я вас не прошу говорити про терміни, коли це можливо, але з того, що ви вже сказали, я розумію, що таки так, передумови є. Вірно ж? Так точно, передумови є, і більш того, я скажу так, що цим плацдармом вже користується 3-я окрема штурмова бригада і звільняє певні, скажімо так, ділянки фронту на фланзі Бахмута. Це поки що не населені пункти, але ж знов таки в цьому напрямку населені пункти не зовсім відіграють велике стратегічне значення. На цьому відрізку фронту відіграють значення стратегічні висоти, з яких ми можемо контролювати як і місцевість, так і населені пункти. В цьому напрямку ми працюємо, в цьому напрямку є вже певні здобутки і питання звільнення таких населених пунктів, як Андріївка, Курдюмівка, Кліщіївка, у тому числі Бахмут, це питання часу, повірте мені. Ви, напевно, теж володієте цією інформацією, що і ми, про те, що ворог готує мобілізацію, готовий підкидати резерви на Бахмутський напрямок. Що ви про це все думаєте? Наскільки у них зараз є потужності на Бахмутському, зокрема, напрямку, і чим вони відбиваються? Яка в них тактика? Я скажу наступним чином, що для ворога Бахмутський відрізок фронту – це не один, а один саме інтенсивний відрізок фронту, там, де Збройні сили України дуже потужно тиснуть безпосередньо на ворога. Ворог з самого початку Бахмутської кампанії підкидає резерви безпосередньо в місто Бахмут. Хочу вам нагадати, що такі підрозділи, як ПВК «Вагнер», ще до ліквідації самопорозголошеного лідера Пригожина,
повністю був зчислений об лінію оборони безпосередньо на Бахмутському напрямку. Дуже багато регулярних підрозділів військових сил Російської Федерації були вбиті безпосередньо на Бахмутському напрямку. 3-я окрема штурмова бригада безпосередньо стоїть по цей день в цьому напрямку і завдає вогневе ураження вже новим підрозділам, які ворог не втомлюється підкидати на цей напрямок. На сьогодні першочергову роль підрозділи Збройних сил Російської Федерації, такі як десантні підрозділи, виконують задачу. Це вже, якщо я не помиляюся, 3-й десантний підрозділ, який сточується об лінію оборони Збройних сил України. Також дуже багато ПВК тут втратили свою боєспроможність, починаючи від славного в лапках, ПВК Вагнер, закінчуючи такими славними в лапками, підкреслюю, ПВК Ветеран, Штормзе і так далі. Вони просто будуть тут стерті з лиця землі. Але ворог користується своєю перевагою. Це нескінченна кількість мобілізаційного потенціалу порівняно з нашим потенціалом, та також нескінченна кількість засобів і боєприпасу до цих засобів, безпосередньо артилерійських боєприпасів, артилерійських засобів, які досталися в спадщину від Радянського Союзу. Саме за допомогою цих привілегій ворог ще тримається на цьому відрізку фронті. Але, знов-таки, це питання часу. Ми продовжуємо підготовлюватися, продовжуємо контролювати тактичне поле бою, продовжуємо тримати ініціативу в своїх руках і реалізовувати їх в здобутки на цьому напрямку. Ми, коли говоримо про Бахмут, очевидно, маємо на увазі і довколишні населені пункти, так, і називаємо це Бахмутський напрямок. Але якщо говорити про саме місто, фортецю Бахмут, чи немає у вас такого відчуття, що росіяни там будуть битися до останнього патрону, що називається? Тому що якщо прослідкувати їхню риторику в їхніх пропагандистських медіа, для них Бахмут – це символ перемоги. З медійної точки зору так. З військової точки зору скажу так, що ключ від Бахмуту, безпосередньо від міста Бахмута, знаходиться в флангах. Хочу вам нагадати, як реалізовував тактику ворог. Він захоплював логістичні сполучення, він відрізав логістичні сполучення і охоплював Бахмут. Безпосередньо в місті Бахмуті точилися бої, кровопролитні бої, але ключовими були дії на околицях. Тому, щоб відкрити цей замок, потрібно відкрити ключ в зворотньому порядку. Тобто спочатку відкрити фланги, а потім відкрити безпосередньо місто. Точніше, місто само відкроється після того, коли ми зможемо перерізати всі логістичні сполучення вже ворога. Ну і підсумовуючи все це, я хочу сказати, що ситуація стабільно напружена, але повністю контрольована Збройними силами України саме на цьому напрямку. Хочу зауважити вашу увагу саме на тому, що дуже багато російська пропаганда працювала над тим, щоб сказати, що вот-вот Бахмут прорвут, вот-вот Бахмут полностью будет наш, вот-вот ми з Бахмута перейдемо далі на Славянськ і так далі і тому подобне. І це вони говорили упродовж останніх 9 місяців. Але ситуація по сей день фактично є повністю контрольована Збройними силами України. Тобто ми розуміємо все, що відбувається, і робимо все для того, щоб мати ініціативу на цій ділянці фронту. Коли відбувається просування в районі Бахмута наших сил оборони, що бачать наші захисники? Що по собі залишає ворог в окопах чи на околицях? Відповім вам в прямому сенсі цього слова: від міст та селищ міського типу не залишилося жодного живого місця. Тобто такі красиві міста, як Бахмут, Донецької області, такі красиві селища, які були поряд, там не залишилося жодної домівки, яка б вціліла. Все згоріло, все зруйновано і так далі і тому подібне. Тому ворог після себе залишає лише розруху, яку нам потрібно буде потім відстроювати і відбудовувати. Щодо взводних, ротних, опорних пунктів лінії оборони ворога, вона дуже міцно була підготовлена ворогом. Скажу так, ворог її залишає не просто так, він залишає її тільки під тиском Збройних сил України, як після вогневого ураження, так і після штурмових дій. Ці позиції дуже сильно фортифіковані, але, скажімо так,
і гігієна на цих позиціях, засоби для життя на цих позиціях, вони такі з 17 чи 18 сторіччя. Наші фортифікації, наші укріпрайони виглядають більш спроможними, більш для життя, більш сучасними. Тому в цілому ворог після себе залишає лише зруйновані міста, селища і понівечені землі. Якщо я вас правильно зрозуміла, і якщо, звісно, коректно це порівнювати, то виглядає так, що ворог на півдні нашої держави окопався і зробив свої фортифікаційні споруди більш вдалими, більш сучасними, більш небезпечними, ніж на Бахмутському напрямку. Хоча, звісно, це все одно небезпека. Скажу так, що по всій лінії фронту, від Херсонського напрямку до Харківського напрямку, ворог дуже вдало побудував лінію оборони. Починаючи як перший, так і другий, так і третій рубіж, так і мінні загородження, які є проблема по всій лінії фронту. На всіх ділянках цей, скажімо так, фортифікаційні споруди на вищому рівні. Вони мали на це і час, вони мали на це і сили, вони мали на це і засоби. Наприклад, якщо ви порівнюєте, де більш вдало чи де менш вдало, скажу так, що наступальні дії Збройних сил України в напрямку Бахмута були більш вдалими, ніж в інших ділянках, де Збройні сили України реалізовували наступ. Хотіла у вас уточнити, Вашингтон Пост пише про те, що Україна перекинула свої війська частково з Бахмута на південь. Мовляв, так правильно, адже треба зосередитися на одному напрямку. Що ви про це думаєте? Не буду вас просити коментувати плани і дії нашого Генштабу, але оці заяви, які дуже часто лунають в іноземних медіа про те, як краще Україні воювати, що робити чи що не робити. Я впевнений, що командування Збройних сил України, безпосередньо українці, знають, що їм потрібно робити на тому чи іншому відрізку фронті. Це війна, в якій приймають участь українці, українське командування, українські Збройні Сили України. І я впевнений і твердий в своїх словах, що рішення Збройних Сил України, вони є більш виваженими, і рекомендації нам потрібні, але робити ми будемо так, як ми рахуємо, починаючи від самого нижчого звена управління до самого вищого звена управління, яке я підтримую. Пане регіоне, була заява в інтерв'ю від президента України Володимира Зеленського про те, що нам потрібно всім готуватися до затяжної війни за прикладом Ізраїлю. На вашу думку, наскільки ми готові і наскільки готові військові і цивільні? Знаєте, наскільки ми готові чи не готові, це питання дуже складне. Відповідь однозначна. Ніхто не готовий, нормальна людина повністю ніколи не буде готова до війни, до кровопролитної, виснажливої війни, яка нав'язана Російська Федерація, терористична Російська Федерація. Але це наша доля. Доля наших чоловіків захищати нашу землю, доля наших громадян битися за свободу нашої країни. Тому саме через цю долю ми повинні пройти, щоб потім ми мали свободну українську державу, суверенну свободну українську державу. До цього нас приводить як і доля, так і історія. Тому потрібно змагатися, і тільки від наших дій і в наших руках є наше майбутнє. Що хотіла у вас уточнити таку ситуацію стосовно безпосередньо фортеці Бахмут, якщо ми перефразовуємо відому пісню українського гурту «Антитіла». Якщо ви бачили, є такий «Псо гуляє», коли говорять про фортецю Львів. Мовляв, Львів не воює, а воюють інші населені пункти, і в цьому контексті доєднюється і Бахмут. Що ви думаєте про це? Дивіться, я хочу більш широко відповісти не тільки прикладом Львова чи Бахмута, а взагалі широко відповісти на це питання. Щоб ви всі розуміли, у тому числі і в прямому сенсі цього слова, глядачі, цивільні глядачі, які підтримують Збройні Сили України. Саме головне зараз в нашій країні – це єднання. Єднання як і на фронті, так і в нашому тилу. Мені дуже приємно і дуже важливо слідкувати за тим, щоб Україна підтримувала Збройні Сили України. Тому що Збройні Сили України роблять це для України і для українського народу. Не для себе, не для своїх військових подвигів і так далі і тому подібне. Це працює в унісон.
армія підтримує громадян, громадяни підтримують армію. І саме таку тенденцію, яку ми обрали з 24 лютого 2023 року, повальну таку тенденцію по всій країні, ми повинні підтримувати і надалі. І не розділяти людей на тих, хто, скажімо так, знаходиться на передовій чи на фронті, скажімо так, допомоги армії. Всі ці люди однаково люблять країну і однаково допомагають цій країні. Це моя суб'єктивна думка. Я гадаю, тільки за допомогою єдності ми зможемо отримати перемогу. А коли отримаємо перемогу, повірте мені, своїх героїв країна знайде. Знайде як і на військовому полі бою, яке було побєдним військовим полем бою, так і цивільному полі бою, яке підтримувало Збройні Сили України. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую за розмову. Нагадаю, що спілкувалися з паном Кудряшовим, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Дякую, слава Україні! Дякую, героям слава!